Нарешті настав час для другої проповіді. Але, мабуть, хтось із вас подумав, як другої? А що ж було все те, що Василь Миколаївич говорив? То були бонуси. Такі додаткові міні-проповіді. Ну, може, не зовсім міні, але в будь-якому випадку бонуси. Я постараюсь не сильно затримувати наше служіння. Звичайно, коли гості в нас є, і вони участвують, то тоді служіння трошки більше затримується, але постараюсь коротко сказати те, що буде корисне, і те, що ви зможете сприймати. Брат Максим під час першої проповіді досить вдало, влучно підкреслив важливість воскресіння Ісуса Христа, яке важливе значення це має для нас, для нашої віри, для нашого спасіння. А ми сьогодні, зосередимо трішки більш увагу на те, що воскресіння Ісуса Христа – це дійсно незаперечна істина, яка підтверджує, що віра наша, справжня християнська віра, так як вона описана в Слову Божому, в Новому Заповіті, вона є істина, це не якийсь фейк. Коли я думав перед тим, як прийти до Бога, це ще було в студентські роки, давно, звичайно, так щось в моїй зовнішності, напевно, підказує, що студентські мої роки були давно, то я роздумував про те, що якщо християнство – це істинна віра, вона має бути чимось унікальна. Вона дійсно є багато чим унікальна. Унікальна і тим, що на відміну від інших релігій, які кажуть, старайся, може тебе щось вийде. Деякі кажуть, якщо не в цьому житті, то в майбутньому. Християнство каже, прийди до Христа. І Він не може, а точно спасе тебе. Він сильний змінити твоє життя, сильний зробити тебе праведним і благословити. І ще, звичайно, християнство унікальне тим, що немає мертвого засновника, немає гроба або могили цього засновника. Як? Він то є! Але, по крайній мірі, кажуть, що знайшли. Ми точно не знаємо, що чи той самий цей гріб, чи інший якийсь, тому що багато років прийшло. Але в будь-якому випадку він порожній. Якщо брати інші релігії, наприклад, ми візьмемо мусульманство, є гріб в Медіні, він знаходиться в Саудовській Аравії Мухаммеда. Якщо брати, наприклад, також Конфуція, то теж є його гріб, його могила, і ми можемо продовжувати це список. Але Христос воскрес. Ще згадуючи свої студентські роки, хочу сказати, що була в мене одна цікава зустріч. Приїхав досить відомий християнський письменник, він написав багато чудових книг, і, зокрема, про те, що Біблія є істинним Словом Божим, тому що вона, як вона писалася, він розповідає в цих книгах, як різні пророцтва, які Бог говорив наперед, вони збулися. І, зокрема, він також писав книгу, яка підтверджує, що Христос справді воскрес. І книга, автор називається, його звати Джош Макдау, і написав він декілька книг, там є «Незаперечні свідчення», «Докази воскресіння Ісуса Христа». Їх можна знайти в інтернеті. Я в групі отій ще «Центр допомоги КТЦ», мабуть, напишу і ім'я автора, і його книги, хто захоче додатково, можна почитати. Він говорив своє свідчення, як він навернувся до Бога, теж будучи студентом. Він казав, він помітив групу цих особливих молодих людей, які, на його думку, здалися йому особливо щасливими. Ну і поспілкувавшись з ними так, він знав, що вони християни. Ну і спочатку він подумав, що вони просто щасливі через те, що, знаєте, наївні і обмануті. Він вчився на юридичному факультеті. Тобто, можна так сказати, вчився бути суддею або слідчим, розбиратися. Він подумав, я розберусь з цим питанням.
Я досліджу різну літературу і покажу цим студентам, бо він вже з ними такий, якби в парі війшов, що ви вірите в фейк. І він почав аналізувати різні пояснення, які були. Ну, ми зараз побачимо з вами, що це неправильні пояснення. Як могло виникнути християнство? Як оця віра воскресіння Ісуса Христа могла виникнути? І ви знаєте, він, проаналізувавши всі ці різні теорії, він всі ці пояснення, так чесно проаналізувавши, тому що він був ще молодим юристом, неспорченим різною корупцією. Він зробив все чесно. І він сам прийшов до висновку, що Христос справді воскрес. Він сам повірив в Христа. І потім написав книги це, показуючи, що всі інші пояснення, вони не отримують критики. І я хотів би сьогодні, щоб ми з вами теж розглянули ці різні неправдиві пояснення або теорії про воскресіння, що стосується воскресіння Христа, і зробили для себе важливі висновки, важливі такі уроки взяли для себе стосовно нашої християнської віри. Фактично, все зводиться до того, що воскресіння Ісуса Христа дає нам впевненість і в істинності нашої віри, і в нашій спасінні. Цих пояснень 4. І якщо їх всі розглянути, то щось підказує мені, що наше служіння затягнеться не на трішки, а надовго. Але нічого страшного. Я думаю, що ми зробимо? Розглянемо десь приблизно 2 з них, мабуть, 2, можливо, навіть 1 тільки, якщо встигнемо. А на наступну неділю тоді, або якщо не вийде на наступну неділю, то на наступну Пасху. А у нас наступна Пасха коли буде? Не через рік, 5 травня. Ми 2 рази святкуємо. Зрозуміло, що це не ми придумали, і не Христос це придумав, і не Бог, а люди так зробили декілька календарів. Це не страшно. Про воскресіння Христа ми можемо згадувати щонеділі. Одна із таких теорій, яка з'явилася, дуже давно, була така, що насправді Христос не воскрес, а його учні, які не хотілося лицем в грязь падати, не хотілося, щоб їхнє це діло або їхній рух зник, помер, вони викрали тіло Христа, а іншим людям почали казати, він воскрес. Могло таке бути? Могло, в принципі. Але не було такого. Чому? Тому що писання нам, свідчення різних людей, що таке писання? Це письмове свідчення різних людей показує нам, що такого не могло бути. Максим зачитав з Євангелії від Матвія, з 28 розділу. Ще перед тим, що читав Максим, написано, що єврейські духовні лідери, священники, які насправді не були справжніми священниками Бога, тому що, ви пам'ятаєте, вони із-за завісті, із-за гордості домагалися, щоб розп'ясти Ісуса Христа, домагалися Його смерті. Так от, вони згадали, вже коли добилися свого, Христос вже мертвий, але все одно вони Його боялися. Вони згадали, що Христос ще до своєї смерті не раз говорив про те, що Він має воскреснути. Вони про це теж почули, хоча Він більше своїм учням говорив. І пішли до римського правителя, тому що Ізраїль тоді був під римською окупацією, і попросили, постав охорону біля гроба. Щоб не трапилося такого, що учні прийдуть вночі, викрадуть тіло, а потім скажуть, о, він воскрес. І вони поставили охорону. Охорона, вона була надійна. Тобто це люди, які там ще було запечатано печаткою правителя, яку, зрозуміло, ніхто б не осмілився порушити, а якби осмілився, ви б
повірте мені, що Рим дуже цінував свою владу. І вони обов'язково добилися того, щоб ну, ті, хто це зробили, були покарані. Ну, але ми бачимо, що апостоли не були покарані римської влади. Владою вони були покарані, ну, вони були переслідувані цими єврейськими священниками, але вже потім. І не за те, що вони викрали тіло чи порушили там печатку, а по-іншому. Ну і крім того, ці воїни, вони були сміливими. Ми бачимо, що учні навпаки були наляканими. Петро навіть, як ми вже чули, жінки був злякався перед цим. І на такий вчинок якось боротися з тією, з цими воїнами, бо щось зробити, їм вони б нічого не змогли. Хоча, як ви вже сьогодні чули, коли жінки підійшли, прийшли до гробу, то воїнів вони там не побачили. Чому? Тому що вони повтікали. Сміливі люди, відповідальні люди, воїни, да? Повтікали. Зроби, ану, а це ми так кажемо, повтікали. А військова термінологія – це вони вчинили дезертирство, яке заслуговувало покарання. Це вже показує, що відбулося щось серйозне. Що там не було такого, знаєте, що просто прийшло пару учнів, тихенько там чи прокралися, чи ще щось, от і все. Вони повтікали. І далі ми читаємо, що далі трапилося в Євангелії від Матвія, в 27 розділі, 62 по 63. Шостий віршик ми з вами прочитаємо. Ой, вибачайте, я вже, в принципі, переказав, що це зробили. Тут розповідається, як вони поставили охорону, так що це читати не будемо. Прочитаємо трішки пізніше. Це 28 розділ з 11 вірша. Поки вони, тобто жінки, йшли, ну, вони вже зустріли воскреслого Христа, йшли розповісти про його воскресіння, і говориться, поки вони, тобто ті жінки, йшли, деякі з варти, ну, варта – це хто? Це ті, хто сторожили воїни, да? Прийшли в місто і розказали пересвященикам про все, що сталося. Ті, зібравшись старішинами і порадившись, дали воїнам чимало грошей. Підкупили їх. І сказали, скажіть, що його вкрали учні вночі. Що його учні вночі прийшли і вкрали його, коли ми спали. А якщо чутка про це дійде до правителя, ми схилимо його на свій бік і збережемо вас від неприємностей. Тобто, з одного боку, вони дали їм підкуп, що вони казали обман, і потім вони запевнили, ми візьмемо вас якби під свою таку протекцію, під свою охорону. Тому що зрозуміло, що чутка про це ви будете казати людям, це може дійти до правителя. Правитель що тоді скаже? Цих воїнів треба покарати, вони проспали, вони не виконали свій обов'язок. Через це вони кажуть, ну ми вже якось з ним домовимося, ви не будете покарані. Отож, ми розуміємо, що це була неправда, яка виникла ще давним-давно. Ще, можна так сказати, в перший день, коли Ісус Христос воскрес, вороги Христові почали розповсюджувати такий фейк, що його тіло вкрали. Але ми розуміємо, що учні не мали можливості, ну, і не мали ні сміливості цього зробити. Ну, є ще один аргумент на користь того, що така теорія несправедлива, що Христос дійсно воскрес, що учні не вкрали його тіло. Знаєте, багато із них, проповідуючи воскресіння Христа, перенесли багато переслідувань і навіть померли мученицькою смертю. Як ви думаєте, коли людина говорить неправду, готова вона померти за неправду?
Ні, коли вона свідомо знає, що це неправда, ні, не готова буде. А учні так поступили. Отож, ми бачимо, що таке пояснення не є правильним, не є адекватним. І це показує, що наша віра основана не на обмані, а на Божих істинах. Знаєте, буває так, що теорія якась, ідеологія якась, вона основана на обмані. Наприклад, в нашій церкві, бо зараз він у зв'язку з війною виїхав, знаходиться в Канаді, один брат, який приїхав сюди, в Україну, із Перу. Чому він приїхав? Ви знаєте, він, тому що він повірив. А знаєте, що він повірив? Повірив в комунізм. Він чув комуністичну пропаганду. Він чув про те, ну, як говорили, як комунізм хорошо, як все розвивається, які досягнення, про це ж завжди говорили, як плани виконують, перевиконуються ці п'ятирічки, які великі досягнення. І він подумав, треба поїхати, треба навчитися, я хочу цей комунізм привезти в Перу. Реально така була в нього ідея, він сам про це говорив і свідчив. Ну, але він сюди поїхав, приїхав як студент навчатися в медичному вузі. І дуже швидко він переконався, що це неправда. Що тут в нашій країні зовсім було не так, як говорили. Що люди живуть не краще, ніж в Перу. Він зрозумів, що ця віра в комунізм, вона основана на якихось фейках. Ну, але трапилося так, що він тут одружився на українці, і вже після того, як прийшли в такий час свободи, спочатку його дружина, а потім і він сам повірили в Ісуса Христа. І зрозуміли, що це не якась ідеологія, це не якийсь фейк, а це істинна віра. Ще один із таких пояснень, ну, як могло виникнути віра в Воскресіння Христа, таке, що просто-напросто жінки перепутали гріб. Пішли, ну, не туди, мов, в саду там могло бути багато гробів, але вони пішли не туди. До речі, мабуть, зразу треба пояснити, що таке гріб. Там ховали трішки не так, як у нас. Як ви знаєте, в нас виділяється ділянка, як правило, в більшості рівне поле, інколи посеред дерев, де копають ями і туди закопують тіло людини в труні. В різних народів є різні методи, способи поховання. Наприклад, мусульман, вони замотують якесь таке, як, ну, килим чи щось подібне, і вони... можна так, садять людину, не лежачи, а сидячи ховають людину. А що стосується в Ізраїлі, там багато такої, якби, гірської породи, але такої м'якої, вапнікової. В багатьох випадках або просто вода вимивала печері, або люди самі їх видовбували біля своїх поселень. Спочатку видовбувалася така, якби, більша кімнатка, і там було один або два, або декілька лежаків, куди клали померлі тіла, а потім були такі маленькі печерки, куди вже потім в урнах спеціальних перекладали кості, кістки, вибачаюсь, тих людей, ну, тіло, яке вже зітліло. От. Через те, ну, ми тут говоримо, що люди, жінки йшли до гробу, на гріб був привалений камінь, це на вхід був привалений камінь для того, щоб, ну, ніяка тварина дика не могла, там, хижа, зайти, розшарпати тіло і щось тому подібне. І після поховання в нас немає такої можливості, ми зрозуміємо, ну, з нашим методом. А там після поховання, навіть через декілька днів, можна було прийти, вшанувати померлого, тіло померлого, попрощатися ще з ним ще раз. Ну і зрозуміло, що для того, щоб це відбулося, тіло померлого замотували в спеціальні пелени,
ну, саморобні бінти такі широкі, чи куски тканини, які змочувалися спеціальними пахучими і бальзамуючими речовинами. От таке було поховання. Ну, і, по-перше, звичайно, що в саду тому не було так багато гробів, щоб там можна було перепутати. Ну, можна допустити, що там було декілька. Ну, там, по крайній мірі, не так, як в нас на кладовищі, що буває дійсно досить важко знайти могилу. По-друге, жінки, коли вони прийшли туди, знаєте, вони ж не просто подивилися на відкриту гробницю і сказали, ага, його тут немає, значить він воскрес. Це ангел, який явився їм, сповістив, каже, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут немає. Тобто це була не їхня ідея, це була ідея ангела, і він дав таке пояснення порожньої гробниці. Ну і крім того, коли вони вже поверталися, щоб сказати учням, сам Ісус Христос явився їм. А в додаток до цього ще одну історію прочитаємо. Писання нам розказує, що, знаєте, там було багато різних подій, воно все, і через те різні евангелісти дають наголос то на одні, то на інші події. Писання говорить, що одна із тих жінок, це в Євангелії від Івана, 20 розділ з першого віршу, це Марія Магдалина, відразу, коли вона побачила порожній гріб, вона побігла і сказала двом учням, Петру і Івану. Прочитаємо 20 розділ з 1 по 10 вірш. В перший день тижня Марія Магдалина приходить до гробниці рано, коли ще було темно, і бачить, що камінь забраний, тобто відвалений від гробниці. Вона догадалася, що щось не те, бо якби там було тіло, значить камінь був би привалений. Тоді вона біжить і прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого любив Ісус. Ну, це Іван був. І каже їм, забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де поклали його. Тобто вона, мабуть, там ще не дуже добре роздивилася, просто каже, його там немає, не знаємо, куди його поділи. Тоді Петро і той інший учень вибігли і побігли до гробниці. Вони обидва бігли разом, та інший учень побіг уперед швидше за Петра. І прибіг до гробниці першим, і заглянувши, побачив пелени, що лежали, проте не війшов у гробницю. Слідом за ним прибігає Симон Петро. Увійшов у гробницю і побачив пелени, що лежали, і хустку, яку була на його голові, що лежала не з пеленами, а була окремо згорнена в одному місці. Тоді увійшов і інший учень, який прибіг до гробниці першим, і побачив, і повірив. Бо вони ще не знали з Писання, що він має воскреснути з мертвих. Тоді учні пішли назад до себе. І так, перевіримо, чи уважно ви слухали. Хто першим прибіг до гробниці? Вона прийшла із цих двох учнів. Давайте із учнів, з апостолів. Ні, дивіться. Першим прибіг Петро, Іван, він був молодший. Але він зупинився при вході. Хто першим зайшов в гробницю? Петро. Він не зупинявся, він таки був на порості, вразу туди. А хто першим увірував? Хто першим із апостолів, не із жінок, а з апостолів повірив, що Христос воскрес? Іван. Бачите, ми тут читали, тоді увійшов і інший учень. Це Іван пише про себе, він так скромно, через те не називає себе по імені. Що і написано, що ну, він прибіг до гробниці перший, він побачив і повірив. Чому він повірив, що Христос воскрес? Тому що перед цим описується, знаєте, що там не було пусто. Гріб був порожній в тому значенні, що там не було тіла Христа, але він не був абсолютно порожнім. Там знаходилися речі,
які підтверджували, що гріб не перепутано, гробниця та. Там лежали оці пелени. І вони не були розшарпані, знаєте, щоб подумати, що хтось розірвав, тіло забрав, а пелени залишив. Вони були в порядку такому. І ця хустка, ну там не зовсім хустка, те, що голову заматили, тому що мої окремо, вона теж лежала там окремо, складена, не розшарпана, не розкидана. І це було теж таким яскравим підтвердженням, що це та гробниця, що тіла ніхто не вкрадав, ніхто його не забирав, ніхто його не переносив. Але Христос справді воскрес. І це, звичайно, має велике значення для нас. Це показує, що наша віра основана не на припущеннях людей. Знаєте, що там перепутали і придумали. А, мабуть, він воскрес. Вона основана на Божих підтвердженнях. Христос заздалегідь говорив про те, що Він воскресне. Його воскресіння дійсно було підтверджено, засвідчення і ангелами, які з'явилися, і цими пеленами, які Бог навмисно там залишив. Ну і, звичайно, засвідчено нам багатьма людьми. Це не людина придумала, це Отець Небесний показав. Ви знаєте, були і інші підтвердження Ісуса Христа. Наприклад, Євангелія від Луки описується, що коли Христос з'явився вже учням, усім, крім Хоми, то вони злякалися і подумали, це якийсь привід або дух, ну це щось таке їм являється. І тоді Христос каже, ну, можете потрогати мене, доторкнутися до мене, тому що привід, він не має плоті і костей. Якщо тобі щось здалося, ти не можеш його пощупати. І ще навмисно каже, а нема тут у вас що-небудь поїсти? Ви знаєте, Христос був в новому воскреслому тілі. Він насправді не був голодний. Для чого він попросив, що дайте поїсти? Для того, щоб ще раз підтвердити своє воскресіння. А що було поїсти учнів? Була риба і мед, пшеніковий мед, сотовий мед, да, по-російськи. І це ті продукти, які, коли ти їх їси, то видно, чи їв ти, чи не їв. Ви знаєте, є речі, які можна з'їсти, і ніхто не буде знати, з'їв ти чи ні. Ну, якщо там якась печенька, проковтнув, ну, хто знає, їв ти чи не їв. Може, її там і не було ніколи. Але якщо ти їси рибу, ну, тоді ж ніхто її не філював. Після риби залишається голова і кістки. Коли ти їси мед, щільниковий, сотовий, то теж після цього залишається це ж. Ти ж не, ну, я не знаю, може, хтось ковтає з воском, з усім, але, як правило, люди висмокчують, і це залишається. І Христос навмисно ось таке їв, що учні потім, знаєте, могли подивитися на це і сказати, точно він воскрес. Це нам не приснилося, це нам не привиділося. Ось дивіться, він же ж тут стояв, бо потім він же зник. Ось та риба, яку він їв, ось залишки з цих стільників, з меду, який він смактав і так далі. І знову ж таки, ці докази Бог залишив, і вони записані, передані нам в Святому Писанні, щоб показати, що Христос наш дійсно воскрес. Що наша віра, як я вже казав, не основана ані на обмані, а на Божих істинах. Вона основана не на припущеннях людей, а на Божих підтвердженнях. І ми через це можемо бути впевнені, що Христос дійсно є нашим Спасителем. І дійсно ми можемо бути впевнені в нашому спасінні, в нашій вірі в Нього. Помолимося про це.